Привіт, мої кулінари! Ну що, з вами повже наші традиції. Сьогодні кулінарія, та я, Ліза, буду її проводити для вас. Я сподіваюся, що скоро ми вже всі з вами зустрінемось, а поки дивіться цей відеоурок. Сьогодні ми будемо готувати смачний чізкейк з полуницею. Він досить простий, легкий, тому я сподіваюся, що вам сподобається. Ось такі інгредієнти нам знадобляться. Так, нам знадобиться творог 600 грам, печиво десь грам 150, цукор 100 грам, 100 грам сметани, 15 грам желатину, 100 грам вершкового масла та 50 грам розтопленого вершкового масла, 60 мл води та ось я взяла тут пару полуничок. Також нам знадобиться ось така форма, в котрій я буду робити свій чизкейк. Це, мабуть, 21 см в діаметрі, та я встелила її вже попередньо ось таким пергаментом. А також, звичайно, нам знадобиться наш помічник. Ось такий ось блендер. Тому будемо починати. Вже перший крок. Ми візьмемо наші 60 мл води та 15 грам желатину. Додамо. Це холодна вода, звичайно, кімнатної температури. Перемішаємо та залишаємо на хвилин 10. Після цього, як він розбухне, ми його покладемо в нашу мікрохвильову піч. Ну що, починаємо? А зараз ми зробимо наш, так сказати, корж. Нам потрібно наше печиво та ось це наше вершкове масло, котре вже попередньо в нас було розігріто. Так, і будемо починати. Але для початку, для самого початку, нам треба це печиво перетворити у крошку. Я це буду робити за допомогою ось такого зіп-пакету та ось такого молоточку. Зараз подивитесь, як це буде виглядати. Дуже весело та гучно. Ну що, подивіться, ось така крошка в мене вийшла. Думаю, можна ще пару контрольних зробити. Готово. А зараз ми це змішаємо з нашим маслом. Так, додаємо наше печиво в мисочку. Та виливаємо наше вершкове масло. Треба ще гарненько перемішати. Ось, і тепер ось так виливаємо. Та гарненько перемішуємо. Ось така в нас суміш вийшла. Тепер все перемішуємо. Дивіться, друзі, я почала вимішувати все руками, бо через нашу температуру рук це робиться легше. Масло, воно розтоплюється ще більше, і в нас отримається гарне-гарне тісто для нашого коржу. Зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Ми викладаємо це все ось сюди, гарненько. Ось так просто все вивалюємо. Та гарненько утрамбовуємо. Так в нас вийшло. А тепер ми це відправляємо в холодильник. Ну що, мої друзі, а тепер будемо займатися нашим творожним кремом. Так, нам потрібен наш блендер, як я вже казала, ось він у мене тут. Наш творог. Зараз ми сюди все додамо та будемо просто перемішувати. Бачите, як це просто. 100 грам сметани, я брала 15% жирності. Так. 100 грам вершкового масла, все сюди. Так. Та додаємо цукор, 100 грам.
дивіться, як вам смачніше. Якщо ви хочете більше цукру, додавайте більше. Я додала 100 грам, але подивлюсь ще. Ну що, почнемо? Ось така суміш в мене вийшла пастообразна. А тепер нам потрібно поставити наш желатин у мікрохвильову піч на 30 секунд. Після того, як ми дістали наш желатин, нам потрібно його вилити в нашу суміш з творогом. Додаємо. Та все перемішуємо. Я думаю, що ви знаєте, що желатин є основою таких цукерок і такого десерту, як желе. Ось. Що таке желе? Це такі... Як ви знаєте, желатин є основою для таких десертів, як желе чи желейні цукерки. Ви знаєте, які вони на вигляд, які вони на смак. Ми додаємо сюди желатин для того, щоб наша суміш, наш чизкейк, він готувався лише у холодильнику. Тобто ми поставимо на 2-3 години, де він буде ідеальний. Нам не потрібно буде... заморачуватися з духовками, з вогнем. Ми просто покладемо, та він у нас застине. Ось, ми гарненько все перемішали. Залишаємо ненадовго. А зараз до найцікавого та найприємнішого. Вчора купила дуже-дуже смачну полуницю, тому сьогодні вирішила її використовувати. Беремо наш ніж, дощечку. Та нам потрібно порізати на половинку кожну з них. Намагайтеся підібрати всіх їх однакового розміру. Ми будемо їх розкладати по бортикам нашої форми. Спочатку просто розрізаємо. Що, починаємо конструювати? Дивіться, друзі, я вже дістала форму. Вона трошки охолола. А зараз... покажу, яким чином я буду викладати. Чином я це зробила. А зараз будемо заливати нашу суміш. Нет, мама. Я пропоную вам ще більше ось так притулити нашу полуницю. Чизкейк у нас майже вийшов. А тепер ми поставимо його на 2-3 години у холодильник. Та після цього будемо їсти. Смачного! Ну що, мої любі, ми з вами зробили смачний чизкейк. Я сподіваюся, вам він сподобався. Буду чекати ваші фото та відео, як ви його робите, якщо ви захочете, звісно, його робити. Але я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Завдяки полуниці наш чизкейк вийшов дуже літній, дуже смачний та легкий. Тому робіть, куштуйте, смачного вам всім. Була рада бути сьогодні з вами. З вами була ваша Ліза. До нових зустрічей!